Ви теж це бачите? Ось карта 1918 року. А ось секретний звіт, який Сталін особисто наказав спалити. Чому вони десятиліттями витрачали мільярди доларів, щоб ви ніколи не дізналися, де насправді закінчується і починається ніщо? Те, що я знайшов у цих архівах, повністю пояснює, чому вони так бояться петиції про перейменування їхньої країни назад на Московію. Виявляється, кордонів Російської Федерації, якими ми їх знаємо сьогодні, історично просто не існує в природі. Це фантом, побудований на вкрадених українських землях та філологічних маніпуляціях. Сьогодні ми розберемо три секретні карти, які доводять, Росія це проєкт, термін придатності якого закінчився ще 100 років тому. Ви побачите, як Україна мала виглядати насправді і чому Білгородська область це лише початок повернення додому. Дивіться уважно, бо це відео можуть скоро видалити. Отже, почнемо з фундаменту, чому ми взагалі називаємо їх Росією. Більшість із вас звикли думати, що це назва з якоїсь певної глибокої давнини. Але подивіться на цей документ. Це цифрова копія з архіву Девіда Рамзі, однієї з найбільших картографічних колекцій світу. Ми зараз з вами перебуваємо у 17 столітті. Ось Європа, ось Польща, ось Україна, яку часто підписує як країна козаків. А тепер погляньте правіше. Бачите надпис Раша? Ні. Там великими літерами написано Московія або Тартарія. Але що ж сталося? Чому на картах 18 століття раптом з'являється Російська імперія? Відповідь криється в одному конкретному указі Петра І від 1721 року. Це була найбільша крадіжка бренду в історії людства. Московія на той час була абсолютно відсталим, ізольованим улусом, який не мав жодного відношення до європейської культури. Щоб, так би мовити, прорубати вікно в Європу, Петру потрібен був солідний родовід. І він його просто взяв і вкрав у нас. Він взяв грецьку назву Русі, Росія і наклеїв її на своє болото. Це все одно, що ваш сусід вкрав би ваші документи, прізвище, історію вашого роду, а потім прийшов виганяти вас із вашої ж власної домівки. Бо він тепер нібито справжній господар. Згадайте, що ви писали мені в коментарях під минулими відео. Ви абсолютно праві. Назва Москва – це не про велич. Більшість лінгвістів погоджується, що етимологія цього слова походить від фіно-угорських мов, де маска або мозк означає ведмідь або гниле болото, а ва – це вода, гниловоддя, якщо це разом скласти докупи. Ведмежа річка. Ось справжнє обличчя їхньої столиці. Вони сторіччями намагалися вимити цей, так би мовити, болотний присмак зі своєї історії, перекриваючись нашим Києвом. І саме тому сьогоднішня петиція про повернення їм назви Московія – це не просто тролінг, це акт деокупації історії, бо як тільки ми забираємо в них назву Росія, вони миттєво втрачають право на спадщину Русі, на нашу церкву, на нашу культуру і найголовніше на наші території. Але якщо ви думаєте, що вони вкрали тільки назву, ви дуже сильно помиляєтесь. Зараз я покажу вам карту 1918 року, від якої в сучасних російських пропагандистів починається просто нестерпна істерика. Подивіться уважно на цей документ. Це офіційна карта Української Народної Республіки, представлена на Паризькій мирній конференції в 1919 році. Це не фантазія якогось блогера, допустимо мене. Це документ, який визнала світова спільнота того часу. І що ми тут з вами бачимо? Поки кремлівські пропагандисти кричать про якісь там видумані подарунки Леніна, ця карта показує зовсім іншу реальність. Україна 1918 року була значно більшою за сучасну Білгородщину, Стародубщину, значна частина сучасної Воронезької та Курської областей. Це території, де українська мова, культура та традиції були абсолютно панівними сторіччями. Зверніть увагу на Білгород та Суджу. Сьогодні ці назви щодня в новинах через бавовну, але мало хто знає, що в 1918 році Білгород був частиною Української державної
держави гетьмана Павла Скоропадського. Тут стояли наші залоги, тут діяла наша адміністрація. Чому вони взагалі стали російськими? Коли більшовики окупували Україну, вони почали, так би мовити, перекроювати кордони по-живому. Ленін і Сталін чудово розуміли, якщо залишити Україні її етнічні землі з потужними промисловими потенціалами, вона рано чи пізно знову стане незалежною. Тому вони провели хірургічну операцію, відрізали від нас цілі повіти, де люди ідентифікували себе як українці. А тепер погляньте ще далі на схід Кубань. На картах 1918 року це територія, яка мала з Україною тісні федеративні зв'язки і прагнула до спільного об'єднання. Це наш генетичний код. За переписом 1897 року понад 60% населення Кубані вказували своєю рідною мовою українську. Це були нащадки запорозьких козаків. Ви тільки вдумайтесь, Росія сьогодні намагається захищати російськомовних у нас, хоча сама вкрала і силоміць асимілювала мільйони україномовних на своїх південних кордонах. Вони просто затерли українське минуле цих регіонів, перетворивши вільних козаків на слухняних гвинтиків імперії. Я хочу, щоб ви зрозуміли головне: сучасні кордони Російської Федерації – це не результат тисячолітньої історії. Це результат терору, депортацій та адміністративного свавілля комуністів. Коли Путін каже, що Україну створив Ленін, він нагло бреше. Бо саме Ленін і його поплічники відрізали від України Білгородщину та Таганрог, щоб створити цей імперський буфер. Кожна тріщина на сучасній карті РФ – це шрам на тілі України. І коли сьогодні ми говоримо про деокупацію, ми маємо пам'ятати не тільки про кордони 1991 року, а й про те, де насправді билося серце нашої держави 100 років тому. Ви помітили, яка істерика почалася в російських медіа, коли петиція про перейменування їх на Московію набрала необхідні голоси? Коли Скабєєва та Соловйов годинами кричали про український нацизм, коментуючи звичайну історичну назву. Відповідь проста: вони бояться правди більше, ніж ракет. Назва Росія – це єдиний клей, який тримає цю клаптикову імперію вкупі. Це фасад, за яким вони ховають свою справжню суть – агресивне московське царство, яке просто розбухло від загарбаних земель. Коли ми називаємо їх Московією, ми миттєво руйнуємо їхній головний міф про тисячолітню державу. Як тільки світ почне використовувати цю назву, автоматично постане питання: а на якій підставі ви володієте Сибіром, Кавказом, Татарстаном або нашою Кубанню? Якщо ви не спадкоємці Росії, то ви просто окупанти, які затрималися на чужих землях. Перейменування – це не просто лінгвістична вправа, це юридичний та моральний вирок імперії. Це початок деокупації свідомості не тільки українців, а й усього світу, який досі перебуває в полоні російських історичних казок. Подивіться ще раз на ці секретні карти розпаду. Це не питання, чи станеться це взагалі, це питання, коли воно станеться і відбудеться. І кожне таке відео, кожен ваш коментар, кожен підпис під петицію – це удар по фундаменту цього гнилого болота. Вони намагаються стерти наші контури, але натомість вони стирають свої ж власні. Повернення до назви Московія – це повернення їх у природні межі, про які ми говорили сьогодні. Це справедливий фінал для проєкту, який побудував свою велич на нашій крові, на нашій історії. Вони знають, що кінець близько, і саме тому вони так сильно лютують. Друзі, історія – це не те, що вкрите пилом в якихось там певних архівах. Це те, що ми пишемо прямо зараз. Кожен факт про Московію, про який ми дізналися сьогодні, кожна карта 1918 року – це ваша зброя в інформаційній війні. Ми повертаємо собі право називати речі своїми іменами. І я дякую кожному з вас, хто поширює ці знання. Ваші коментарі та репости змушують алгоритми Ютубу показувати правду тим, хто досі живе в полоні імперських міфів. Напишіть під цим відео, яке місто чи регіон на картах УНР вразили вас найбільше. Давайте покажемо Ютубу, що українська історія – це тренд номер 1. Для тих, хто хоче підтримати створення таких розслідувань і допомогти каналу розвиватися, ви можете стати нашим спонсором прямо тут, на YouTube. Це дає вам доступ до ексклюзивних матеріалів та раннього перегляду роликів. Також у описі під відео ви знайдете посилання на Монобанку та Приват,
Кожна ваша гривня – це інвестиція в якісний український контент. Вона нищить ворожу пропаганду і пам'ятайте, частина ваших донатів традиційно йде на підтримку наших хлопців на фронті, щоб контури на мапах швидше ставали реальністю. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал Контури Історії, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це були Контури Історії. Ми знаємо свою назву, ми знаємо свої кордони. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.